Небезпечні жарти. У Сумах чоловік повідомив на лінію 102 про начебто замінований ним потяг, який прибуває на станцію о 6-й годині. На місце одразу відправилися фахівці, втім жодних вибухових пристроїв там не знайшли. Натомість розшукали чоловіка, який здійснив завідомо неправдиве повідомлення. Ним виявився 42-річний сумчанин. Подзвонив на вокзал і заявив, що там бомба залучена. А для чого ви це зробили? А за фіксування чорності. Ну, супер. Чоловік того вечора знаходився неподалік від залізничного вокзалу міста Суми, де разом з приятелем вживав спиртні напої. В ході пиятики у одного із чоловіків виникла думка таким чином пожартувати та подивитися, що з того буде. Після здійснення дзвінка зловмисник залишався неподалік від вокзалу та здалеку спостерігав за всім, що відбувається. На чоловіка відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.